Медики зі Сміли, що на Черкащині, вийшли протестувати. Позбавлений фінансування персоналу медсанчастини вже втретє перекрив трасу. Чи вдалося їм цього разу достукатися до чиновників, знають наші кореспонденти. Це відрізок дороги на виїзді зі Сміли. Напередодні ділянку траси перекрили працівники місцевої медико-санітарної частини. Масштабного затору вдалося уникнути. Поліція до протесту підготувалася. Транспорт пустили в об'їзд. Іншого вибору, кажуть медики, не було. Вони вже п'ятий місяць без грошей. Послуги ми всі повністю, людям ми послуги всі видаємо, а нам не платять зарплати. Ми ходили до міського голови, ми просили, нас ніхто не чує і нікому ми не нужні. Щорічно медики обслуговують до 7 000 жителів райцентру. На початку року місцева влада перевела їх до міської лікарні, у такий спосіб позбавивши медсанчастину права на держсубвенцію. Хоча та продовжує працювати і пацієнтів тут не поменшало. Як наші міністри отримують, місяць проробив, йому має 10 год жити без зарплати, понімаєте чи ні? А людина перебуває навіть на ту мізерну зарплату. Це вже третя акція протесту медиків. І все безрезультатно. Попереднього разу до них навіть приїздив виконувач обов'язків мера міста. Було предложено, що дадуть нам в долг, город дасть денег. Ми проконсультувались, і вони проконсультувались. Не можна так зробити. Це протизаконно. Цього разу міський голова стежив за акцією тільки з білбордів на перехресті. На робочому місці його не знайшли, а його заступник порадив медикам вибивати зарплату в Києві. Хоча ще 2015-го Кабмін передав медсанчастину на фінансування місцевого бюджету. Але місто на баланс взяло тільки приміщення. Власник у них – Міністерство охорони здоров'я, контракти, всі там. А приміщення у вас? А приміщення у нас. Вони орендують у нас. Тим часом Смілянська прокуратура за фактом невиплати зарплатні відкрила кримінальне провадження. Хоча хто винен медикам майже 500 000 гривень, слідчі відповісти не можуть. Коментарів давати не буду. Зараз ще не встановлена істина для того, щоб прийняти остаточне рішення. Від початку року в медсанчастині назбиралися борги не тільки із зарплатні, але й за комуналку. Наприкінці травня їм хочуть відключити електрику. Єдина надія на народних депутатів, адже у Верховній Раді зареєстрований законопроект про повернення медсанчастині номер 14 держфінансування. Ганна Каменєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область.